Вітаю, час новин файного ранку. У студії працює Марія Котенко. Сьогодні о 9:50 у Тернополі відбудеться марш військових під назвою «Хода мужності». Захід організований з нагоди виводу підрозділів 44-ї окремої артилерійської бригади з зони проведення операції об'єднаних сил. Участь у ході візьмуть близько 1500 військовослужбовців, розповів пресофіцер 44-ї окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа. Сьогодні військовослужбовці вийдуть о 9:55 з військової частини, пройдуть вулицями Дубовецька, Крушельницької, повернуть на вулицю Замкова, тоді повернуть по вулиці Руські, пройдуть повз Тернопільського ставу, через дамбу, знову ж таки повернуть на вулицю Дружбу і кінцевий пункт ходи – це буде Палац культури Березіль. Власне, там розпочнуться урочистості з нагоди виводу підрозділів 44-ї окремої артилерійської бригади зони проведення операції об'єднаних сил. Під час урочистих заходів буде нагороджено більше 100 військовослужбовців медалями, відзнаками, грамотами, подяками різних рівнів вищого штабу, серед яких медалі і ордена Міністерства оборони України, сухопутний військ, Генерального штабу, оперативного командування «Захід». Є чимало медалей і відзнак командира військової частини. Під час маршу армійці вшанують загиблих героїв АТО біля меморіальної стели. Також за участю студентів тернопільських навчальних закладів відбудеться акція «Найчисельніший урок мужності», де студенти одночасно скандуватимуть «Вітаємо з поверненням захисників додому. Тричі слава», розповів Юрій Кульпа. Рух вулицями Дубовецька, Крушельницької, Замкова, Руська, дамба, Тернопільського ставу, Івана Мазепи, Миру у період з 10 до 13 години через марш буде тимчасово ускладнений, розповіла новинам речник патрульної поліції Катерина Басалига. За її словами, патрульна поліція буде забезпечувати безпеку дорожнього руху під час маршу захисників. Об 11 годині в обласному центрі розпочнеться туристичний форум «Тернопілля». Сьогодні він проходитиме в Українському домі «Перемога». Про це розповів начальник управління туризму облдержадміністрації Ростислав Яцьків. Ми будемо розглядати питання на секції по розвитку об'єднаних територіальних громад, оздоровчий та медичний туризм. До речі, цікава тема, і є багато виступаючих від нас, і приїжджають до нас гості із Львова, приїжджають гості із Києва. Навіть попробуємо зробити пряме включення із-за кордону, щоб дехто з спеціалістів виступив і розповів, як там відбуваються такі зміни. Окрім цього, ми будемо розповідати, як створювати туристичний продукт, як його просувати, і однозначно, що будемо говорити про те, як повинні розвиватися дестинації. Тобто ми не говоримо вже тільки про ОТГ, а є території, які об'єднані цікавим одним предметом, ще цікавою темою, і навколо цього, як вони повинні розвиватися. За його словами, за словами Ростислава Яцьківа, до форуму долучаться учасники з Миколаєва, Києва, Херсона, Одеси, Харкова, Дніпра, Чернігова, Івано-Франківська, Львова та Тернополя. Форум триватиме 2 дні. Завтра він проходитиме у Кременці. Фінансують захід з фондів програми розвитку туризму в області на 2016-2020 роки. Програма міжнародного співробітництва на 2018-2020 роки з міського бюджету Тернополя та за кошти міського Тернопільського міського туристичного інформаційного центру. Вартуватиме проведення форуму 40 тисяч гривень, каже Ростислав Яцьків. Другий інклюзивний показ мод відбудеться о 17 годині у концерт-холі «Подоляни» у Тернополі. 44 учасники дефілюватимуть в одязі від тернопільських виробників, які безкоштовно надали для показу. 30 моделей – учні обласного навчально-реабілітаційного центру та 14 пенсіонерів – учасників соціальної ініціативи «Єднання поколінь», повідомила організаторка заходу Ольга Гордієнко. Нагадаю, вперше інклюзивний показ мод провели 22 листопада у 2018 році. Тоді дефілювали 31 учасник показу мод. Соціальна ініціатива «Єднання поколінь» стартувала 2 жовтня 2017 року. З того часу проводяться тематичні зустрічі для людей похилого віку, повідомила координаторка соціальної ініціативи «Єднання поколінь» Ольга Гордієнко. Це всі новини випуску. Наступний дивіться уже о 8-й годині.